Так, производим випробовування шнеков по забрусу, загрузкою забрусу. Ось, розпечатуємо і нагружаємо. Тамара Петровна, привіт. Здравствуйте. 8 апреля 2017 года. Ага, качаем мед. Влюдай пальцинема, у нас уже есть мед. Вот так, зимой сейчас выносят. Включаем шнек. 41 оборот, да. Покажи, какая тут температура. Жарко. Температура. Так, ну давай распечатаю. Так, и наблюдаем. Покажи, як він зробив способу. Наче. Да, наче вдаве. Наче вдаве. Ну, тут. Тобто температура у нас фактично тут. Не. 35 градусів, то тепло. А влажність дуже сильна, стоїть осушитель. Ну, дихати немає чим. Треба ж нагріть, перевіритися, здати літні умови. Ні, Саша мене сіди. Показує, хай би він показав себе, він взагалі стоїть. Не треба мене показувати. В одних показує. Трусах. Ой. Блін. Потрохи забирає. Боже. Трохи починає забиратися, хорошо. Ну тут же більше розстояння, ніж близько. Так, так. Набагато зробили, більше. Зробили більшу загрузку. Да, 13 тобто, на 13, тобто, да? Тут навіть можна ставити і одразу розпечатувати у шнек. Да. Красиво даве. Отжимає. Лисинського маленьке там отверстие. Мені все время приходилось попихати. А в цього навіть забирає саме. Це вже ковбаски вискакують. Тихенько робимо. Тобто можна сказати, що він сам буде забирати. Ні, забирає сам. Видно шнек сам. Поки викидаємо цілий сот, то 100% треба запихати. Ну так, а сам сот, вирізана рамка і вже ж. Так що? Нормально. Але щоб трошки віточки більше, частіше було, то було б, я думаю, що краще. Воно вже спресувало би щось. Де? Ну, так, да. Ну, все одно працює, туди йде. Ні, ну, зжимає, зжимає, затягує. Ну, що ти співай накидати, давай. Так, здрасте. Літо, що ти чи що? Давай, накидай. Апрель місяць. Нічого. А в тебе соняшниковий мед. Ну як? Готов сані літом і телегу зимою. Я ж поправляю тобі. Та ні, ну мені неудобно, не трогай. Все, вже вибрало фактично. Ти давай накидай, вже шнек встиг. Та отстаньте від мене, я поки скочу із цього табурета, поки ну, опять... Що ти зробиш? Опять візьму, це ж тобі не літо, що я галопом. Ну, що красиво захватив, да. Пішов. Чекай, бо я тебе давай, толкну. Давай. Отдай мою палку. Все, хватить? Давай, я пішла, давай. Я мокра вся. Давай, роботи, роботи. Ж в тебе одна рамочка залишається, тоді ти підеш. Фу. Боже, жара яка, саванна. Та не саванна, як там, блін. Африка. Та яка Африка, фу. Давай, щоб не казала, що мерзнеш. Разом.